У бігу на 1500 метрів серед дівчат інтриги не було. На кілька кіл обігнала суперниць і фінішувала менше ніж за 5 хвилин 17-річна Тетяна Палінкаш з Кам'янця-Подільського. Середні та довгі дистанції – її специфіка. Встановила я свій рекорд, звісно, на чемпіонаті Європи в Тбілісі. Мені дуже добре біглося. Хотіла би, звісно, краще, але я там покращила свій результат, було нормально, все біглося. Я бігла 2000 метрів з перешкодами, мій результат 6,59. КМС, трошки не хотіла до КМС там, але буду працювати, старатися виконати КМС, щоб подальше. Легкоатлетичну кар'єру Тетяна Палінкаш розпочала зі спринту. Її можливості в бігу на довгі дистанції розглядів заслужений тренер України Василь Ліщук. У майбутньому він бачить атлетку учасницею марафонів. Вона невеличка ростом, немає ричагів, але витривала, наполеглива. І буквально за півтора року ми попали в збірну України на середні та довгі дистанції. Вона бігає 2000 з перешкодами, виграла Україну, була на чемпіонаті Європи в Тбілісі. Потім вона виігрує, вона ще юноча являється, але виігрує по юніорах крос 4 кілометри в Білій Церкві. І їдемо на чемпіонат Європи по кросу в Італію. Тобто, то, що я побачив в ній, це оправдалося. За результатами обласного чемпіонату з легкої атлетики сформують команду для участі у всеукраїнському. Він запланований на кінець січня в Запоріжжі. Там Хмельниччину представлять щонайменше 10 атлетів. Такі прогнози роблять в обласній федерації легкої атлетики. Для Тетяни Палінкаш місце в збірній Хмельниччини було забезпечено ще до початку змагань. Перемогою на них спортсменка лише підтвердила це право. Ми вже знаємо декілька гарних спортсменів, які вже чітко поїдуть. І тут хто краще виступить, ми будемо підбирати. Серед тих, кого автоматично зачислили до складу команди, й учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор з трибунка в довжину Марина Бех. Зараз хмельничанка перебуває на навчально-тренувальних зборах у Києві. А от Дмитру Кравцю зі Старокостянтинова треба стрибнути вище всіх, аби поїхати на чемпіонат України до Запоріжжя. На нього в хлопця великі плани. Планую, побити рекорд свій. Майстра спорту маю виконати вже, думаю, планую. Обласний чемпіонат з легкої атлетики в Хмельницькому буде завершальним етапом відбору спортсменів для участі в чемпіонаті України в Запоріжжі. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.